Тема стратегія сталого розвитку природи і суспільства. Що вивчає наука екологія? Які види взаємодії живих організмів вам відомі? Що таке екосистема, як фактори неживої природи можуть вплинути на живі організми? Чи може людина вплинути на стан екосистем? Взаємодія людини і природи. Людина, як біологічний вид, взаємодіяла з природою протягом усього часу свого існування. Вона жила у природному середовищі, полювала на тварин і розпалювала вогнища, орала землі і будувала млини, але її втручання в природу не завдавало великої шкоди останній. Тому система людина-природа могла довго існувати без особливих проблем. Якщо ж рівновага в цій системі порушує і людина починала руйнувати існуючу екосистему, то це закінчувалося екологічними катастрофами. І чим більш розвиненим було людське суспільство, тим більш тяжкими були наслідки порушення рівноваги у взаємодії з природою. Як зображено на малюнку 2.1.2.2. Висихання Аральського моря внаслідок негативного впливу людини на природу. Запобігти порушенню рівноваги у взаємодії суспільства і природи важко. Ми не можемо не вплинути на живі системи, бо людина постійно розвивається. Ми не можемо зупинити промисловість або припинити вирощування сільськогосподарських культур, бо це може поставити під загрозу існування людства. Але ми можемо скоригувати наш вплив таким чином, щоб він не спричиняв руйнування існуючої екосистеми і не призвів до криз і катастрофічних змін у біосфері. Саме для цього і була сформована так звана концепція сталого розвитку. Сталий розвиток – це розвиток людства, який відбувається з урахуванням великої кількості факторів, що впливають як на суспільство, так і на природу. Використання сучасних інформаційних технологій та моделювання процесів дозволяє достатньо точно передбачити наслідки прийняття рішень. Це робить такий розвиток керований, дозволяє ефективно планувати діяльність людства. Концепцію сталого розвитку було сформульовано в рішенні Конвенції ООН з навколишнього середовища та розвитку Ріо-де-Жанейро, 1992 рік. На цій конференції голови 179 держав ухвалили план дій щодо сталого розвитку, що отримав назву «Порядок денний на 21 століття». Його було прийнято у зв'язку з стрімким погіршенням екологічної ситуації і прогнозом про можливо глобальні катастрофи у 21 столітті, яка може призвести до загибелі всього живого на планеті. Людство зіткнулося з гострим протиріччям між зростаючими потребами людини і нездатністю біосфери запобігати їх. Концепція сталого розвитку передбачає позитивний синтез і системне вирішення екологічних, економічних, соціальних і культурних проблем сучасності. Основною ідеєю концепції стало те, що розвиток повинен заволодіти потреби нинішнього покоління без шкоди для майбутніх поколінь. Так, наприклад, зростання виробництва зерна не повинно супроводжуватися погіршенням якості ґрунтів, будівництво доріг і будівель повинно супроводжуватись створенням зелених насаджень тощо. Ми можемо побачити складові сталого розвитку. Екологічні проблеми України. В Україні порушення рівноваги у взаємодії людини і природи стало причиною багатьох проблем. У різних регіонах воно свої. Так, проблеми зниження степенів найбільш активності для південних регіонів, наслідки Чорнобильської катастрофи для північних, небезпечні геологічні процеси, наприклад, просідання поверхні ґрунту, суви тощо, відбуваються там, де проводиться видобуток корисних копалин або порушувалися правила забудови. А військові дії на Сході стали причиною руйнування екосистем саме в цьому регіоні. Проблеми всієї України можна назвати забрудненням водойм і ґрунтів, деградацію ґрунтів і зниження лісів. Проблема утилізації побутових відходів також є актуальною для будь-якого населення пункту України. А забруднення повітря, наприклад, є актуальним для всієї України, але ступінь цього забруднення дуже відмінний у різних регіонах. Як ми можемо побачити на карті забруднення повітря в різних регіонах України.